Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і нині будемо говорити про вибори. Здається, що до таких масштабних ще досить далеко, але вже виявляється, підготовка активно триває. І, власне, незабаром, 29 квітня, ще кілька тергромад вперше будуть мати вибори, і про те, як вони проходитимуть і з якими проблемами вже зіштовхуються, нині поговоримо із експертами, які є в нашій студії, які активно займаються виборами, щонайменше і парламентськими, і президентськими, і місцевими. А от як щодо територіальних громад, зараз якраз і дізнаємося. Так? Власне, в студії є Олег Черненко, він є координатором руху «Чесно» на території Хмельниччини, і також Андрій Попик, він є координатором громадянської мережі «Опора» теж на Хмельниччині. Вітаю вас нині в нашій студії. Отож, вже маємо 39 тергромад, які функціонують десь успішно, десь не зовсім на території Хмельниччини, і знову будуть нові. Андрій, чи відслідковували ви, чи надаєте от великого значення тому, що, власне, відбувається, як проходять вибори саме в тергромадах? Вибори в територіальних громадах цікаві тим, що там відбувається по мажоритарній системі, і ціна одного депутата, тобто люди стають депутатами в більшості громад, коли вони набирають там 30-40 голосів, тому що громади самі маленькі, кількість депутатів на громаду велика в них виходить, і, скажімо, на окрузі порядка там 120, от є округа, в яких від 120 до 200 виборців, так, явка десь 50% приблизно, ну, і людина, яка набирає там 33-34 голоса, стає депутатом. Тобто різниця між переможцем і другим місцем, і третім становить там один голос, три голоса, чотири голоса, тобто в кількох родичах різниця, можна так навіть сказати. Тому боротьба за ці мандати, вона якась така більш, ну, більш жорсткіше, да, тому що розрив, ну, тобто це як лотерея. Дуже багато хто йшли, бували випадки, що йшли на вибори просто, бо їх так попросили, і от вони стали депутатами, так, тому що прийшли по своєму округу. А як щодо голів? Щодо голів так само все дуже чітко визначається? Щодо голів існує так само система відносної більшості, тобто мажоритарна, але щодо голів там не така вже близька відмінність, тому що за голову голосує вся громада, не лише маленький округ, тому там більша кількість голосів і більші розриви. Олеже, чи відслідковуєте ви також ті вибори, які проходили вже в 39 тергромадах, і ті, які будуть ще відбуватися? Бо зрозуміло, що навіть ці дві, які будуть, кілька, які будуть відбуватися незабаром, це теж ще не кінець, бо об'єднуватися будуть продовжувати. Чи приділяєте цьому увагу? Ну, насправді активної уваги ми цьому не приділяємо, тому що, ну, рух «Чесно» займається дослідженням самих кандидатів. А щоб дослідити кандидатів, потрібно мати якусь інформацію з незалежних джерел, або хоча б кілька джерел. Яка інформація може бути там про там кандидатів, які у обласних територіальних в територіальних громадах? Тобто їх небагато, небагато виборців, небагато інформації про цих кандидатів. Можливо, про когось одного є, ну, насправді це буде тоді нераціональне використання сил. Тому ми просто дивимося, як іде перебіг, як партії себе поводять. Тобто там потім з звітів громадських організацій, наприклад, колег з «Опори», дивимося, хто як веде агітацію. Тобто вже для себе фіксуємо, хто з кандидатів там провів себе недоброчесно, щоб, ну, потім збирати велику базу даних і потім вже показувати людям, за кого вони голосують. І, власне, як я вже сказала, що от в Шаровешці поблизу Хмельницького і також на Білогірщині також відбуватимуться ці вже вибори. І от те, про що щойно Олег якраз сказав, що фіксувати, як партії себе поводять. І ми вже маємо такі випадки, не знаю, наскільки вони кричущі, але все ж таки показові, що відбуваються, так би мовити, підкупи самих кандидатів. Про це, зокрема, зараз послухаємо пряму мову сільського голови Шаровечківської сільської ради Болеслава Боднара. З 10 березня почалась виборча кампанія, і фактично, що здивувало, майже всі основні політичні сили фактично з'їхались до нас на вибори. Що 2 роки в основному ми майже нікого не бачили. Ці політичні сили з'явилися саме тепер, і під вибори саме тепер обіцяють нам, що вони всім нам тут поможуть і допоможуть. Але взагалі-то ми рахуємо, що потрібно, і всім я так пояснював, що політичні сили і всі, хто хоче дійсно допомогти громаді, повинні з'явитися на другий день після виборів і працювати саме тут на громаду разом з нами. Безпосередньо те, що ми щойно почули, напевно, підкупом
Не можна назвати? Ні, я не чув, що там про підкуп щось говорилось. Але я хотів би прокоментувати, да, цікаво, чому політичні партії йдуть от в ці села. Тому що, по-перше, вони міряються рейтингами. Наприклад, там наша партія перемогла там в стількох відсотків в громадах, а ваша. Ну, тобто, і це використовують для наступних виборів, щоб нарощувати свою політичну вагу в очах виборців. Це перше. Друге, політичні партії і, скажімо, особи, які зацікавлені в місцевому бізнесі, можна так сказати, вони розуміють, що зараз йде тенденція, що землю будуть передавати громадам, так? Тобто територіальні громади будуть розпоряджати ще й землею. Тобто це теж великий, ну, а земельні відносини в Україні, вони дуже болісні, тому теж є певні люди, які мають в цьому інтерес. І ще одна така річ є, багатьом партіям треба звітуватись перед своїми київськими штабами, що в них проходить робота. От були на осінніх виборах ми фіксували, що деякі партії висували взагалі навіть фіктивних кандидатів, які навіть не знали, що вони беруть участь в голосуванні. Тобто таке, люди відзвітувалися в Києві, що ми подали такого плану. І яка цікава ще тенденція є, от уявіть, є територіальна громада, в ній там 2000 виборців, так, наприклад, 2, хай 3, і приходить 8 партій, так, які хочуть виставляти кандидатів, 22 округа. Так? 22 округа по 8 партій, тобто кожна партія має набрати 22 десь толкових більш-менш людей, щоб їх можна було просувати в кандидати. Це порядка майже 200 осіб, так? Десята частина населення громади йде в кандидати, так? Тобто, якщо відкинути там пенсіонерів, дітей, так, тобто це виходить, да, в кожній хаті кандидат, якби. Тобто, ви, щоб ви розуміли специфіку цих, якби, виборів. Тобто, кандидатів дуже багато, і, ну, проблема політичним силам знайти когось толкового, щоб заповнити свій список. А, Олеже, чи є от, власне, бачення того, що це теж підготовка до парламентських виборів, чи до наступних виборів? Якось відчувається воно насправді, чи це насправді відпрацювання? Як саме якраз хотів додати до слів Андрія про те, що у нас наступного року буде двоє виборів. Це вибори до парламенту і президентські вибори. І партії таким чином, ну, виграються вибори, особливо такі великі, значні національні, мережами. Тобто, хто краще побудує мережу активістів, агітаторів, хто набере в свої лави найбільше людей, найбільше прихильників, той і переможе на виборах. Тому ведеться зараз боротьба за розбудову, ну, так би мовити, центральними офісами, за розбудову місцевих осередків, тобто, щоб якомога більше було в них членів, якомога більше було прихильників, і щоб там у кожному селі в день X, в день виборів, вийшли за них і проголосували, надали їм якомога більше голосів. Ну, насправді це теж, ну, велика підготовка на вибори і ще перевірка власних штабів, адже вони теж моніторять і незалежні звіти громадських організацій, хто як працює, коли дійсно ефективні люди, яких просто видно, люди в місцевому офісі, напевно, за заробітну плату вирішили таким чином відпрацювати чи ще щось, тобто коли людей насправді немає, вони не знають, що вони балотуються. От, тому це така серйозна підготовка, це як підготовка до ЗНОТ тестова, от аналогічна підготовка для партій, особливо великих партій, тому що, ну, насправді, будемо відвертими, не кожна партія має мережу з активістів, особливо так в глибинці, так би мовити. От тому це перевірка для них на їхню ефективність. І, власне, підтримую вашу позицію, так? Також і експерт із Києва Дмитро Разумков. Давайте послухаємо, що каже цей політичний аналітик. Это подготовка к выборам, потому что если на вот этих выборах, которые будут происходить в ближайшем будущем, я имею в виду выборы объединенных территориальных громад, победит свой кандидат, то в дальнейшем он сможет влиять на выборы как президентские, так и парламентские. И с финансовой точки зрения, потому что под ним относительно большие финансовые ресурсы, которые он получит в рамках децентрализации, под ним будет аккумулирован административный ресурс, и под ним будет аккумулирован рейтинг, который за него будет отдан на этих выборах. То есть все эти три составляющие в дальнейшем помогут тем или иным политическим силам, которые сегодня пытаются его перетянуть на свою сторону, получить лучший результат на этом округе. Но, и опять же, мы все это превращаем в большую политику.
Отож, продовжуємо говорити про вибори, які будуть, і якісь прогнози, напевно, робити про те, яким це чином може бути. Чи є щось додати до цього? Бо мені здається, що він ніби підсумував те, що вже ви сказали. Тут ще правильна теза прозвучала, що цих голів і депутатів місцевих, потім політична сила або депутат-мажоритарник, який стоїть за цією політичною силою на цьому окрузі, використовують для того, щоб отримувати, скажімо, наприклад, є якась кошти виділені з бюджету на дорогу, так? І сільський голова, там, наприклад, голова територіальної громади, каже, що це виділено за сприяння такого-то там депутата. Тобто він озвучив, він фактично є таким виборчим агентом цієї людини чи цієї партії. Таким медіатором, так би мовити, так? Присвоєння того, що і так було зроблено, і чи за сприяння, чи не за сприяння. Ми взагалі з цим дуже багато в нас є такого різного сприяння, там, де людина насправді не доклала жодних сил до того. Ще хотілося б також дізнатися. Якщо повернутися до виборів попередніх, ми також говорили, я пам'ятаю, що і фіктивні, і люди ті, які вже повиїжджали і прописані взагалі не там, і вперше дізнаються від вас, що вони є кандидатами в депутати там. Крім цього, які ви вже постфактум зафіксували порушення? Так? Чи використання, знову ж таки, того самого під час минулих виборів? Під час минулих? Так, об'єднаних територіальних громадах. Так, Антоніни це були, наприклад, якщо це був і Донайвецький район. А що там в Антонінах сталося? Просто ні, я просто згадую, де були, і от що ви там бачили? Були випадки в Олешинській об'єднаній територіальній громаді, коли одна з партій, кандидати одної з партій роздавали продуктові пакети. Так? Тобто було відкрите кримінальне провадження по цій ситуації, тобто з минулих виборів. Насправді є також багато поступає інформації кожні вибори від різних людей, але завжди треба фільтрувати інформацію, що є чутками, а що можна підтвердити. Тому що казати, що там кандидат Петренко роздає, наприклад, продуктові набори без підтверджуючих на це. Тобто не можна так голослівно робити. Тому що ми, якщо живемо в правовій державі, треба це підкріплювати. Але люди на селі дуже часто вони бояться фіксувати це, вони бояться повідомляти, тому що ніби вибори пройдуть, а нам тут жити. Тобто там маленький соціум із там тих 500 людей, тобто вони там процеси протікають зовсім не так, як в великих містах. І просто ми маємо також, але це вже таке дослідження не опори, так ви фіксуєте суто ті речі, які можна потім надати правоохоронцям для того, аби можна було розпочати. Чи кримінальне провадження? Чутки ми не фіксуємо. Тобто ми фіксуємо ті речі, які можна заміряти, зафіксувати. Знову ж таки, бачимо, от в мене є така інформація, що в Дражнянському районі, наприклад, до виборів до Вовковенецької ОТГ було проведено концерт або там збір пайовиків, або дуже часто, це добре, що люди розважилися нарешті, але ж все ж таки, чому не зараз? Таку штуку, як масові заходи, майже в усіх виборах, громадах використовують, вони ніби кажуть, це ніби не від партії, це не від кандидата, от просто є там свято села. Так, у нас от була одна громада, в Олешині, в якій раптом в усіх селах почали проводити День села, в цей період. Співпало. Тобто, і ніби не агітація, вийшов там, наприклад, чинний голова виходить, він, наприклад, розказує, ніби не агітація, ніби нічого не сказано про вибори, ніби нема жодної символіки там партійної, так? Але пропіарилася людина перед вибором. Тобто, багато партій, так як не грають на межі з законом, тобто, ніби і в межах законодавства, так? Але, скажімо, це таке жульничество, можна сказати. Щодо зборів пайовиків, теж бували в багатьох аграрних оцих наших районах, коли агрохолдинги чи якісь фермери видають премії, наприклад, так? Тобто, ніби це напередодні вибори видають премії, ніби це не підкуп виборців. Тобто, ми просто своїм пайовикам за хорошу оренду видали таку річ. Тобто, є такі ситуації. Я точно знаю. Їх немає як зафіксувати як кримінальне правопорушення, так? Ми розуміємо, що це тенденція, тобто фіксується, що під вибори активізуються соціальні такі програми. Я знаю, що, наприклад, в мене теж там, звідки я родом, також збирали людей нібито щось про молоко сказати, а коли люди туди приходили, то вони розуміли, що їх зібрали на політичний мітинг більше, так? Тому що приїжджали представники з однієї із політичних сил і хочуть донести свою позицію, так? Тобто навіть обманними такими шляхами люди, звісно, нікуди не звертаються, але все ж таки така річ відбувається. Тут питання гідності виборця. Якщо виборець вважає, що його розводять, так? Тобто по відношенню до нього нечесно, він не повинен підтримувати
ну, таку політичну силу, тобто, якщо вона його обманює. Якщо вибори це проковтує, ну, це питання до виборців. Я би хотів додати, до речі, досвід африканських країн. От, він нам буде доречний. Наші глядачі звернули увагу, що в багатьох африканських країнах, якщо кандидат приходить без подарунка, вони його просто не слухають. Ну, з'їдають. Тобто, ну, можливо, хтось і з'їдає. Але ну, чи насправді ми хочемо жити, як ці африканські країни? Задумайтесь просто, коли ви будете брати участь у таких заходах. Ми говоримо про те, що це, власне, підготовка, такий плацдарм. Підготовка плацдарму для того, що буде от наступний рік, якого всі чекають з величезним нетерпінням, або не зовсім так. Так? Натомість є політичний аналітик, який каже, що ні, одне з іншим зовсім не пов'язані, і тільки вплив може бути згори донизу. Давайте послухаємо і цю думку від Тараса Чорновола. Тут односторонній зв'язок. Київ може вплинути. Чи вплинуть ті вибори, які в ОТГ відбуваються, вони мають тільки психологічний аспект. Ну, наприклад, коли є одна політична сила, яка кожну, навіть сумнівну, перемогу на виборах в ОТГ представляє як ну, абсолютний свій там великий рейтинг, то, що накладає на президентські вибори так само. Але це є один з факторів чисто політичної технології, тому що вона передбачає, що частина людей, певна частина електорату, голосує за лідера. І тому на цих виборах проміжних у нас немає дострокових виборів парламентських, в нас є тільки проміжні вибори до об'єднаних територіальних громад. Вони використовуються як фактор пропаганди. Але це більше може зіграти на наступні парламентські вибори. Тобто результати, які отримують партії в ОТГ, вони якось диспонуються і вони трошки впливають, підштовхують виборця, дуже вузьке коло виборців, але все-таки підштовхують певне середовище до того, щоб скоригувати свою позицію. Така трошки суперечлива позиція, ніби в односторонньому порядку, але все ж таки вплив будуть мати. Так? Якщо говоримо про те, що це, власне, матиме якийсь психологічний вплив в першу чергу, так, а не, ну, погоджуєтеся з цим чи не погоджуєтеся? Андрію? Я, чесно кажучи, не зовсім до кінця зрозумів позицію ось цього коментатора, тому не можу сказати, погоджуюся з нею чи ні, тому що там було кілька якихось протирічащих одна одній тез. Але щодо того, що ну, вибори – це завжди психологія. Так? Перше, виборці схильні голосувати за того, хто ніби має шанси перемогти. Тому деякі політичні сили чи кандидати вони маніпулюють тим, що у нас там більше рейтинг, там, і замовні рейтинги є. Тобто людина, коли йде голосувати, вона теж не хоче, скажімо, проголосувати за того, хто програє. Тобто багато людей. Тобто людині, цьому пересічному виборці, який політично не вмотивований, немає якихось політичних переконань, так? Він хоче, ну, скажімо, це психологічний момент, він хоче, він перемагає. Голосуючи за цього, хто переможе на виборах, він відчуває, що він зробив правильний, якби долучився до цього, так? Да? Якщо ми говоримо в принципі, що ці вибори будуть, так, для розуміння того, що вони означають, чому до людей зараз так активно звертаються, тільки приїздять власне туди, де вибори заплановані і політичні сили. Що б ви радили, яким чином от власне зараз людям також фільтрувати, коли до них звертаються як до виборців і як до людей, які просто там живуть? Перш за все, якщо вони звертаються до виборців, от конкретно безпосередньо цих відних груп, вони мають щось пропонувати саме громаді. Якщо вони будуть пропонувати підвищити пенсію, чи скасувати соціальні виплати, чи ну, щось таке зробити, що можна зробити тільки уряд чи Верховна Рада, ну, це одразу має нам горіти така червона кнопка, що це бреше просто чи кандидат, чи політична сила. Потрібно розуміти, що може вирішити от саме Рада цієї об'єднаної територіальної громади, і от через це дивитися, що їм обіцяють. Чи хтось їм взагалі щось обіцяє, чи скажуть, що завтра буде краще, ніж сьогодні, і все. Ну, теж є такі програми. Тому треба дивитися на те, що вони говорять, якось фіксувати це, щоб потім можна було запитувати. Адже ну, безпосередньо цим людям, які беруть участь в виборах, їм жити потім з цими депутатами. Ну, вони знають, кого вони обирають, мають знати, кого вони обирають, і мають знати, що вони їм дадуть. Ну, не дадуть не гречку, а який результат для їхньої громади буде від роботи того чи іншого обранця. Тут ще така проблемка, що багато депутатів обіцяють, що там зробимо там дорогу, зробимо освітлення, все, але проблема в тому, що грошей нема в цих громадах. Так, багато громад вони їх постворювали, але вони не є спроможними, так, тобто фінансово. І ця проблема вилізе, але вона вилізе пізніше. Щодо того, чому всі так
полізли на ці громади. Справа в тому, що раніше вибори в сільську раду проходили зазвичай разом з іншими місцевими виборами, і воно все було синхронно, і тому так ніхто не встигав. Не встигали, да, по-перше, дістатись до тих сіл. По-друге, вони в цьому інформаційному шумі, тобто ті самі журналісти, вони не їхали кудись, тому що було дуже багато подій в самому Хмельницькому, щоб поспілкуватися. Зараз, оскільки ці вибори вспливають так локально по мірі утворення громад, тому до них і така прикута увага і медіа, і власне партії. Тому для самих селян це дивно, чому до нас зразу така увага, але ну це природній процес. І ще останнє питання. Насправді, знову ж таки, партії хочуть, аби кандидати, які вже є, ми знаємо, що насправді досить обмежена кількість тих, хто може стати і депутатами, а тим більше головами в об'єднаних територіальних громадах, переважно і так здогадується, хто це потенційно може бути, навіть якщо є два конкуренти. Та? Хтось із них може йти як самовисуванець, хтось від партії, мовляв, може дати більшу якусь відповідальність. Чи є вона вже в нас, чи зараз, чи є сенс, скажімо, голосувати суто за партію, так? Ну, от, якось так буде виборець більше убезпечений, якщо буде голосувати за кандидата від партії, чи аніж за самовисуванця, який ніби ні там і ні там. У нас немає політичної відповідальності ні в тому, ні в тому випадку, насправді, так? Тобто ми не можемо ні відкликати, ну, тобто фактичних інструментів, якби виборцю притягнути цього, скажімо, обманщика до політичної відповідальності немає, окрім як дочекатись наступних виборів і перевибрати. О. Тобто, по великому рахунку, ніяких гарантій для виборця, ні голосуючи за самовисуванця, ні голосуючи за партію, немає. Ну і насправді ці ж кандидати і потім хто стане депутатами, вони ж зазвичай живуть в цих же об'єднаних територіальних громадах, тобто вони знаходяться ближче до людей. Якби я голосував, ну, це особисто моя думка, що саме мажоритарка на такому низькому рівні, ну, тобто громад, це дуже добре, тому що ці кандидати безпосередньо з ними живуть і з нього можна особисто запитати. Він вже не скаже, що це була якась там лінія партії і так далі, тому що вони голосували за нього і з нього потім будуть запитувати. Ну, тому це добре. Про яку відповідальність перед виборцями ми говоримо, якщо кандидати навіть перед партією не відповідають? У нас скільки випадків, що кандидати проходять по одним спискам, переходять потім в іншу партію, там, ну, із-за того, що чимось там не поділили з керівництвом або там вихні. Ну, тобто таких випадків маса. Тобто, якщо самі партії не можуть вплинути на тих кандидатів, яких вони провели, так, то що говорити про кінцевого виборця? І тому треба бути неймовірно обережним, виваженим і дивитися, знову ж таки, як і кожного разу, дивитися, за кого голосуєш, бо потім ну, фактично, треба дуже довго чекати для того, аби змінити фактично, дивіться, це, що люди віддають на 4 чи 5, на 5 років право керування своїм майном, право, так, певним людям, так? Тобто управління. Фактично це ніби як акціонерне товариство, яке обирає виконавчого директора, так, на ось цей період. Просто люди поки цього не розуміють, не сприймають ось це все як свою власність, ну, тому і так легковажно підходять до вибору. Що ж, вам дуже дякую, що нині завітали до нас, що трошечки розказали, чому така увага і що потрібно реагувати на це правильно, так? Розуміти, звідки, так би мовити, ноги ростуть. Нагадаю, що мали змогу нині говорити разом із Олегом Черненком, він є координатором руху «Чесно» на Хмельниччині, і також із Андрієм Попиком, з координатором громадської мережі «Опора» теж на Хмельниччині. Вам дякую, що завітали до нас. А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Побачимося і на все добре.